Їй говорили, б'є, значить, любить. 34-річна Світлана двічі була заміжньою. З останнім чоловіком прожила 7 років. Проте справжнього жіночого та сімейного щастя не відчула. Натомість стала жертвою домашнього насильства. Розповідає, чоловік залишився без роботи та почав пиячити. Світлана з 3 дітьми на руках намагалася самотужки заробляти, аби прогодувати родину. Однак власних коштів навіть не бачила. Чоловік все витрачав на випивку. Згодом жінка почала відмовляти йому в коштах, але той взявся з неї їх вибивати. Коли в нього кошти закінчувалися, він просив у мене. Я, звичайно, не давала, то що 3 діток, синові, вони хочуть кушати. І перше, і второе, а це треба і молоко, і рибу, і сир купити. Все, діти, ну, вони потребують цього. Йому не об'яснить. Коли я не даю гроші, у нас починається насильство. Він починає бити. Він сам сюди їсть. Він може вдарити так, що не залишиться і синця. Він бив до того, що або я даю кошти, або я можу свідомість потеряти. Жорстоку поведінку власного чоловіка жінка терпіла 4 роки. Ділиться, хотіла, аби діти жили у повноцінній родині разом з батьком. Однак 23 червня цього року терпець увірвався. Тоді її чоловік почав знущатися і над дітьми. Він моїй старшій дитині просто-напросто чуть не звернув шию. І навіть свою дитину молодшу він не тронув, тому що папа після великого випивона, він неадекватний. Спочатку це були, знаєте, невеликі ляпаси, потім це була різка, лозина, потім уже рукоприкладство. Я не хочу, щоб діти цього бачили. Дітей треба берегти. Діти – це наше життя. От у мене 3 пальчика, ось бачите, 5, да? У мене 3 діток. Кожен отак от надрізать, мені їх жалко. Я не хочу, щоб над моїми дітьми так здібалися. Історія Світлани не поодинока. З проявами насильства і не лише фізичного зіштовхуються багато жінок та навіть чоловіків. Лише у Запоріжжі минулого року зафіксували понад 2800 звернень. За результатом проведених перевірок знайшли свого підтвердження майже 1000 повідомлень. Так, працівниками поліції було притягнуто до адміністративної відповідальності 834 кривника за вчинення домашнього насильства. Також було складено 30 адміністративних матеріалів за фактом неналежного виконання батьківських обов'язків. Також під час проведення роботи працівниками поліції було винесено 1200 термінових заборонних приписів стосовно кривдників. Такі правопорушення донині каралися лише штрафом, громадськими роботами або домашнім арештом. Після ратифікації Стамбульської конвенції кривдникам загрожує і кримінальна відповідальність. 21 червня народні депутати проголосували за ратифікацію документа. За 259 рішення прийняли. Покажіть по фракціях, будь ласка. Покажіть по фракціях. Ну, дякую. Дякую всім колегам. Спасибі. Рішення прийнято, закон прийнятий в цілому. Конвенція передбачає кримінальну відповідальність за переслідування, психологічне, фізичне та сексуальне насильство. Зокрема, зґвалтування, сексуальне домагання, примусовий шлюб, каліцтво жіночих геніталій, примусовий аборт або стерилізацію. Мета конвенції не просто її захистити, а побудувати ту систему суспільних відносин, яка буде призводити до того, що взагалі таких ситуацій буде виникати менше. Не лише наказати, да, а от просто всюди враховувати це питання і системно будувати інше суспільство з іншими поглядами. Стамбульська конвенція – це комплексний документ, який також охоплює низку заходів із запобігання та протидії насильству. Зокрема, держава має надавати юридичну, психологічну та медичну допомогу жертвам та кривдникам. Запровадити у шкільну програму матеріали, які навчатимуть протидії насильства. А також країна має відбудувати спеціальні шелтери для його жертв. Це фактична угода, яка встановлює основоположні правила, якими повинна керуватися держава, тому що цю конвенцію підписує саме держава, і те, що вона повинна впровадити в своєму повсякденному житті. Тобто, іншими словами, це така певна дорожня карта,
у сфері протидії домашньому насильству та захисту жінок. Повинні бути розроблені правила щодо інформування населення, врахування всіх цих питань, і в тому числі самого дискусійного щодо гендеру. Існує міф, що Стамбульська конвенція захищає лише жінок, дискримінує чоловіків і робить їх однобічно відповідальними за вчинене. Насправді це не так. Конвенція захищає права людини будь-якої статі. Жінки частіше страждають від домашнього насильства, так і від домагань, сексуального домагання. Але це не означає, що цей закон не поширюється на права чоловіків, а особливо на права дітей, бо діти особливо окремо захищені і в нашому новому законодавстві, яке також базувалося на Стамбульській конвенції, і в конвенції ще раз прописуються права дітей, які або були свідками домашнього насильства, або зазнали домашнього насильства. І так само всі ці норми, те, що може звернутися до психологічної служби, що має бути кругодобова підтримка постраждалих. Це не означає, що якщо чоловік страждає від домашнього насильства, він не може звернутися. Звісно, всі норми закону, вони будуть розповсюджуватися і зроблять життя чоловіків легше. До криміналізації домашнього насильства Україна йшла майже 11 років. Весь час проти ратифікації Стамбульської конвенції виступали Всеукраїнська рада церков та деякі народні депутати. Вони стверджували, що конвенція нав'язує гендерну ідеологію. Антигендерні рухи, які є в Україні, вважаю, що якщо ми визнаємо, що є слово гендер, якщо ми ратифікували цю конвенцію, ми визнаємо, це також тепер наш документ, і ми визнаємо, що є слово гендер, яке їх дуже лякає і вважає, відразу починається це, що гендер – це якось пов'язано з ЛГБТ-людьми, чи що це якось вплине на гендерну ідентичність. Теж гендер і гендерна ідентичність – це різні навіть слова і різні значення. Все це для того, щоб захистити жінок. Гендер більше ніяк не буде впроваджений в інші документи. Це зовсім не те, що придумали собі ці антигендерні рухи, які вважають, що гендер якось вплине на орієнтацію людей або гендерну ідентичність. Це взагалі протилежні речі. Варто зазначити, що Стамбульська конвенція – це рамкова угода. Тому, аби вона почала діяти, будуть змінювати деякі українські закони. Це не стосується сімейного кодексу, як зазначили самі нардепи. Ірина Бондар, Микита Дейнега, Сергій Чалий, телеканал МТМ.